Всім привіт! З вами U-Control. Ми тут дуже потужно почали новий бізнес-сезон і хочемо поділитися із вами новинками в системі за вересень, тому без зайвих слів починаємо! Досьє. Тут повністю оновився розділ перевірок державними службами. І щоб побачити дані, слід проскролити донизу або натиснути на одноіменну вкладку в панелі зліва. Тепер перевірки розділені на два блоки – заплановані перевірки та архів. У першому випадку видно, хто здійснюватиме перевірку, який її тип, ступінь ризику та дата. Щоб дізнатись більше, клікаємо на птаху і читаємо. Крім того, тут є можливість перевірити першоджерело інформації і ознайомитись із деталями. В архіві майже все так само, але окрім назви контролюючого органу, типу перевірки та дати, тут є статус такої перевірки та її наслідки. А ще в архіві система показує трохи більше даних при клітці на пташку. І маленьке уточнення, якщо ви не можете знайти дані про перевірки Державної фіскальної служби, не переживайте, бо вони будуть додані найближчим часом. Ну і до слова, інформація про перевірки також буде додана до моніторингу зовсім скоро. Йдемо далі. Ринки. Знаєте, скільки юросіб та ФОПів зареєстровано в Україні на сьогодні? Ну, звичайно, цифра щодня змінюється, але давайте округлимо до кількох сотень тисяч і прикинемо. Ну, чекаємо кілька секунд, поки ви напишете свої коментарі внизу під відео. Час пішов. Отже, в Україні станом на дату публікації цього відео зареєстровано близько 1 700 000 юридичних осіб та 5 300 000 ФОПів. Звідки я про це знаю? Ну, бо користуюсь інструментом ринку, де кожну компанію чи ФОПа можна перевірити за потрібними вам параметрами. Так от, цей інструмент постійно оновлюється, і у вересні ми додали сюди можливість перевірки нових компаній. Зайшовши в одноіменну вкладку, ви маєте можливість за обраними параметрами сформувати звіт про новостворені компанії. Тут є можливість сформувати окремий звіт за конкретний період часу. Ну і таким способом, до слова, дуже зручно відстежувати зміни на ринку та шукати нових клієнтів. А ще в аналізі ринків додались нові показники – EBITDA для великих підприємств та EBIT для малих. Це індекси, котрі показують фінансові результати компанії до виплат своїх зобов'язань. Показники дають розуміння, скільки компанія віддає податків, кредитів та амортизаційних відрахувань у порівнянні з тим, скільки заробляє. І саме тому великі фінансові установи використовують EBITDA та EBIT для оцінки рентабельності вкладень і можливості самофінансування підприємств. Але тепер така можливість є і у користувачів аналізу ринків. Фізособи. В зв'язках перевірки фізосіб з'явилось два блоки з реєстру громадських формувань та реєстру громадських об'єднань. Ця фіча дозволяє відстежувати зв'язок фізичних осіб з громадським сектором, а також з осередками політичних партій. Ну і тут, на відміну від даних з ЄДР про керівників та засновників, зібрана інформація про членство в партіях та громадських формуваннях. Корисні дані. Юзайте на здоров'я. Репутація в медіа. Окрім того, що цей інструмент поповнився трьома додатковими джерелами розслідувань, тут з'явилась нова категорія. Тепер замість двох ми розрізняємо три види згадок в медіа. Фігурант, негативна згадка та згадка звичайна. Коротко розшифрую. Фігурант – це головний антагоніст розслідування. Головна дієва особа, щодо котрої це розслідування проводиться. А негативна згадка в розслідуванні стосується другорядних його учасників із негативним забарвленням. А, до речі, на тому тижні у нас вийшло інтерв'ю з Данилом Мокриком, журналістом Bihus.info. Це команда журналістів, котра, власне, і генерує велику частину контенту для інструменту «Репутація в медіа». І посилання на розмову, де ми говоримо про факт-чекінг і ще багато чого цікавого, шукайте під відео. Ну і там же є гайд про те, як користуватися репутацією в медіа. Але і це ще не всі оновлення. Окрім того, ми покращили розділ налаштування подій моніторингу та додали короткі пояснення до кожного блоку. Отаким от вийшов наш вересень. І як вам наші оновлення? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І якщо є пропозиції, теж пишіть. І не забувайте підписатися на наш канал, аби не пропустити наступну порцію корисних новин. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з U-Control.